Не робіть перший танець, доки не переглянуте це відео. Привіт! Мене звати Андрій Мальник. Я працював у більше ніж 50 містах західної України ведучим ручистих подій. Звичайно, якщо ви готуєтесь до весілля, можете звернутись до мене за організацією розважальної програми. Контакти ви знайдете в описі під цим відео, тому можете переходити та залишати свою заявку. А також перегляньте це відео до завершення та отримуйте від мене чудовий сюрприз. І Сьогодні ми поговоримо про одну важливу критичну помилку. Пре виборі. Композиції для першого танцю. і щоб довго не розповідати якусь нудну теорію, я одразу розповів вам приклад, який стався на весіллі. Молода пара готувалась до весілля, і вони розділили обов'язки підготовки: частину бере наречений на себе, частину наречена, так як підготовка до весілля була обмежена в часі. Перший весільний танець у них не був постановочний, вони вирішили просто гарно ніжно потанцювати. І наречена взяла на себе відповідальність до вибора пісні для першого весільного танцю. Наступні події відбувалися вже під час весільного дня, коли молодята вийшли на танцювальний майданчик, обійнялися для того, щоб почати танцювати. Вімкнулася композиція, вони почали танцювати. І буквально через 30 секунд наречений сказав Стоп і зупинив музикантів і вічливо попросив їх увімкнути іншу пісню. Потрібно було бачити вираз обличчя нареченої і усіх гостей, їхнє здивування. Чому саме так відбулось? Я думаю, вам також цікаво, що відбулось в той момент. Я більше скажу, наречена також була здивована і не розуміла, що зіпсувало їхній перший весільний танець. А причина була дуже в простому: вона була схована саме в композиції, яка лунала з чудового романтичного фільму Три метра над рівнем неба. Мелодія у ній була цікава, романтична, ніжна. Композиція, яку підібрала наречена для першого весільного танцю, була «In the Shirt». Як ви можете чути, це чудова, приємна, романтична мелодія. Але в контексті переклад цієї пісні означає: цей біль руйнує мої кордони, змушуючи відчувати себе слабаком. Це терне на моєму боці, це сором, це грудиня. Я загубився в нашому небі, і тепер наше небо померкло. Я загубився. I'm lost». І саме тому ця пісня про кохання, але про нещасне кохання, про його негативну сторону, не дуже пасує для першого весільного танцю. Але наречена не звернула увагу на слова, так вони були на англійській мові. І саме у цій парі, саме наречений знав англійську мову на відміну. І коли він вслухався в контекст самої пісні, коли він почув саму суть композиції, він зрозумів, що Ця пісня взагалі не підходить до першого весільного танцю. Але у нього був приємний чудовий характер, і він не робив якийсь там скандал, якийсь розбір, чому саме так. Він просто вічливо попросив музикантів увімкнути іншу композицію. Який саме висновок ми маємо взяти для себе з цієї історії? Коли ви готуєтесь до першого весільного танцю, дуже важливо, щоб ви розуміли, про що ця композиція, як це зробити. Дуже просто, просто забиваєте в Гуглі і дивитесь про неї інформацію. Якщо ця композиція на іноземній мові, ви також читаєте переклад цієї пісні. І якщо переклад або ідея, або саме значення пісні вам не подобається, або, наприклад, немає позитивного відношення до такого чудового моменту, як перший весільний танець, тоді краще не використовувати цю композицію. А також ви пам'ятаєте про сюрприз на початку відео. Тепер ви переглянули це відео і отримуєте від мене безкоштовну консультацію по організації розважальної програми на вашому весіллі». Щоб її отримати, вам потрібно вказати кодове слово «Весілля» за номерами телефонів, які вказані в описі, на соцмережу або месенджер, вайбер, телеграм, скайп, яка вам найбільше подобається. Контакти ви знайдете в описі цього відео. Тому переходимо та залишаємо заявку. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставимо лайк. Пишемо в обговореннях пісні, які вам найбільше б сподобались. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.